Зараз в електронній версії в інтернеті більше 5000 вже зібрано, на бланках до 3000. Якби процес іде, ми не ставимо собі якусь планку, скільки зберемо, скільки зберемо. Головне, що зараз ведуться там переговори, що нас формується делегація для того, щоб вести в Київ ці підписи і там донести до влади ситуацію в Одесі. Ситуацію про те, що Євромайдан продовжує збиратися. Тут біля Дюка не так багато людей збирається, але своїми акціями щоденними, тиском на владу, одесити продовжують лінію Євромайдану. Те, що Україна і Одеса потребує люстрації, потребує основних втілення тих ідей, про за які власне боровся Євромайдан. Одесити від свого не відступаються і свою боротьбу якби продовжують. Це видно по рішучості людей, те, що люди не заспокоїлися в гарному розумінні цього слова, і усвідомлені того, що вони мають завершити свою місію.